голими руками? Ні, ніколи. Серйозно? А що ви без рукави? Тяжело в рукавицях піднімати. Серйозно? Неудобно. А що ви робите? Розкажіть. Клумби під дерево. Да. А що тут найскладніше? Грунт вибирати. Много. А якщо добре не забити, то що буде? Неровно буде. Значить, повинна бути ровно. І що буде? Вода буде? Будете спотикатися. А ви добре робите? Добре. Що, я не буду спотикатися? Ні, не буде. Конечно, будет красиво, ну ты же когда думаешь, ж люди. Древо це гарно. Конечно. Чисто кислород. Знаете, які це породи стоять? Це липа. О, не липа, ну щось друге. Це липа? Так. Серйозно? Так. Хіба вона така? А її так стрижуть. Серйозно? Спеціально в питомниках, так. Да. Важка робота? Та трошки є, так. Да. Трошки є? А що тут найважче? Ну тут же щось зараз бетон під низом. Видал, блядь, оце ж все. Де ви бачили роботу легку? Нормально.